1,2 кВт. На кліщах струм 115 А. Осцилограма в ідеалі. Зарядка йде струмом 50 А. Привіт, друзі! Перед вами, мабуть, один із самих найменших гібридних сонячних інверторів, які працюють від 12 вольт. Це не тільки найменший, я б навіть сказав, це самий мініатюрний інвертор. Про його можливості ми зараз дізнаємося. Його розміри просто вражають. Ширина 25 см, висота 31 і висота, будемо товщина 9 см. Кріпиться інвертор за допомогою планки, яка йде в комплекті. Кріплення інвертора теж відрізняється набагато від його однокласників. Це Аніріель на 2 кВт. Тобто все зроблено мініатюрно. Вага інвертора рівно 4 кг. Це дуже легенький інвертор. Інвертор має по бокам два вуха з кожної сторони. Це для того, щоб йшов забор повітря зверху. І тут є поролончик для фільтрації, періодичної його чистки. В нижній частині ми бачимо два кулера діаметром 60 мм. Живлення від акумулятора, мінус і плюс, а також живлення сонячних панелей, плюс-мінус, вхід від мережі 220 вольт, заземлення і вихід. Номінальна потужність 1800 Вт. Від мережі може споживати максимальний струм 12,2 А. Тобто це буде струм і на зарядку акумулятора, і передачі, можливо, транзитом. Виход із інвертора максимальний може бути 230 вольт, ну там є регулювання 220, 240, 50 Гц, але максимальний струм 8 А. Ну це теж достатньо непоганий. Це десь в межах якраз і це є 1,8 кВт. Від акумулятора 12 вольтового може споживати максимальний струм 166 А, так що необхідно врахувати, щоб БМС була потужна мінімум на 200 А. Максимальний струм зарядки від мережі 65 А, максимальний струм зарядки від сонячного поля 100 А, ну і відповідно максимальний струм зарядки теж 100 А, це буде максимально. І, друзі, врахуйте, от зарядка від мережі 65 А, це просто потужніша зарядка, це суперова. Люди окремо купують зарядку, щоб була в межах 50-60 А. То вона майже вартує стільки ж, як оцей інвертор гібридний, який може і заряджати, і працювати від сонця. І ну, це просто універсальна штучка. Тепер щодо можливості по сонячному полю. 2,5 кВт максимально. Це можливо, я так рахую, що це буде потужність розподілятися і на споживачі, і на зарядку акумулятора. Максимальний вольтаж на сонячному полі 300 вольт. Працює вже інвертор від сонця, коли 30 вольт є, і закінчується саме оптимально 240. Але стабільно буде працювати, коли напруга на сонці буде 180 вольт. Ось такі короткі характеристики ми бачимо на цій наліпці. Чи відповідає це дійсності, якраз ми це зараз і провіримо, протестуємо під час відео. Перше підключення зробимо через блок лабораторного живлення. Якраз трошки зарядилися конденсатори, хто замітив, був такий моментик. Вимикаємо ліворуч вимикач. І що ми бачимо? Іде затримка, думає, споживає 3 Вт. Включився інвертор. В мережі з'явилася напруга. Робота інвертора на холостому ходу тихенька. Споживає інвертор від акумулятора, в даному випадку лабораторний блок, 33 Вт. Це при тому, що я напругу виставив 13,2 вольта. Щодо інформації, яка є на дисплеї, то вона надзвичайно інформативна. З цього можна виставити і подивитися стан інвертора, а також його складових 19 пунктів. Разом з тим, навіть тут можна подивитися, і яка температура вже є на тих чи іних радіаторах. Це, я скажу, дуже чудова інформація, як для мене. Для того, щоб спостерігати, при яких параметрах буде відключатися та включатися інвертор, підключив навантаження лампочка саме звичайна, зменшив напругу
Напруга зараз 11,8, 11,5. От при напрузі 11 вольт на інверторі спрацювала красний світодіодик і пішов сигнал. 51 пункт на менюшки. Це говорить про те, що занадто вже низька напруга на акумуляторі. Але інвертор іще все видає напругу 230 вольт, працює лампочка. А відключиться інвертор в тому випадку, коли напруга на акумуляторі буде менше, ніж 10,5 вольта. Зменшуємо цю напругу. 10,4, 10,3 вже тут. Зараз повинен відімкнутися. Інвертор відімкнувся від акумулятора. Видається сигнал такий. Споживає інвертор в цей період 5,8 Вт. Пройшло вже більше 5 хвилин. Інвертор так і продовжує споживати від акумулятора 0,5 А або 5,6 Вт. Ну що, тепер будемо робити наступний етап. Це піднімати напругу, яка зазначена в пункті меню 5. Відновлення роботи інвертора. Піднімаємо напругу на акумуляторі. Тобто з'явилося у нас сонце, зарядка або ж мережа. Напруга 12,3, 4, 12,6 вольта. Нам необхідно дойти до режиму 13 вольт. От на даний момент ми дійшли, коли на вже акумуляторі 13 вольт, 13,1 вольта. Вже бачу, пропала помилка, яка в нас тут була. Давайте ще одну десяточку добавлю. І включився інвертор. Тобто, коли з'явилася напруга на акумуляторі більше, ніж 13 вольт, інвертор відновлює свою роботу від акумулятора. Так що всі оці параметри, які зазначені в пункті меню, починаючи від 1, 2, 3 і 5, можна виставляти, і цими пунктами напруг, показниками, можна робити ті чи інші параметри на інверторі. Підключив я акумулятор, навіть не один акумулятор, підключено 2, літій залізофосфатний, свинець. І що саме цікаво, на акумуляторі, як кажуть, режими покою, напруга 13,2 вольт, 13,3. Значить, в даний момент вже в мене підключений акумулятор і виробляється електроенергія. Синусоїда на холостому ходу прекрасніше, взагалі, ви бачите, рівненька над рівнесенька, суперова. Напруга на 230 вольт, 50 Гц, все йде, як кажуть, по плану, в ідеалі. Споживає від акумулятора інвертор. Давайте подивимося уважно, щоб у всіх ця була інформація, тому що всіх хвилює економічність інвертора. В даному випадку, що б ми не могли робити, але все одно 32 Вт, це при 13,2 вольта, інвертор споживає. Для більшої наглядності під'єднав клещі. Клещі показують теж 2,5 А, тобто це відповідає ваттметру. Підключив навантаження 1,2 кВт. На кліщах струм 115 А. На ваттметрі 112 А показує. І дивимося на осцилограму. Осцилограма в ідеалі. Просто, ви подивіться, жодних нема змін. Рівнесенько. В мережі навіть таку осцилограму не отримаєш. Тобто 1,2 кВт бере на ура. Багатьох з вас буде цікавити, а який же рівень шуму буде інвертор, коли навантажений 1,2 кВт. Підключив я шумомір, нажимаємо, робимо заміри. Середній рівень шуму під час роботи інвертора, це поруч з вентилятором, мабуть, взагалі тут на відстані 25-30 см, 64 дБ. А ось 51 дБ – це шум інвертора на холостому ходу, тобто при мінімальному навантаженні. Підключили мережу. Що ми бачимо на дисплейчику? Що напруга від мережі йде одночасно на зарядку акумулятора і на споживачі. На даний момент
напруга на акумуляторі 13,4 вольта, іде зарядка струмом 11,4 ампера. Ну, давайте попробуємо, чи зможе заряджати акумулятор струмом більше в 50 ампер. І зараз на даний момент зарядка йде струмом 50 ампер. Дивимося на показники на ваттметрі. На ваттметрі теж показує струм 51 ампер. На кліщах ми теж бачимо, що струм зарядки 52,3 ампера. Тобто, друзі, зарядка йде, напруга на акумуляторі вже піднялася до 13,9 вольта. Проходить зарядка струмом 50 ампер. Друзі, а зараз один із експериментів – це розібратися, при якій напрузі від сонячного поля я під'єднав лабораторний блок живлення замість сонячного поля. І зараз напруга на сонячному полі 31 вольт. І вже зараз починає йти зарядка акумулятора. Ну це просто дивовижно. 30 вольт іде зарядка акумулятора. Що ще треба? Струм тут невеличкий, від 1 до 2 ампер десь коливається. Щоб побачити точно, який струм, можна подивитися на ваттметрі. Тобто струм зараз йде в межах 2,5 ампер. Ну це, друзі, в мене лабораторник слабенький, він можна ще трішки додати струму, але він просто піде в захист, якщо я ще додавлю струму побільше. 32 вольта. Уже можна, якщо подивитись, уже зарядка йде струмом майже 4-5 ампер. Супер. Тобто сонячне поле працює при дуже низькій напрузі, 30 вольт. Ну от, мабуть, все коротко, що я міг вам показав, розказав, як воно все працює, шум, зарядка, розрядка, акумулятори. У кого які будуть запитання, друзі, задавайте в коментарях. А цей інвертор піде до мого лучшого друга і кума. І йому зараз якраз іменно для того, щоб підтримувати в будиночку саме елементарне електричне навантаження, холодильники, інтернет, там, телевізор, мікрохвильовка. Оцей інвертор буде саме те, що треба. Всім, друзі, миру, здоров'я, добра, до побачення і до зустрічі на каналі.